Послухаємо, як Верховний головнокомандувач, глава держави, оцінює ситуацію у Збройних силах сьогодні у її 21-ту річницю. Особливі зусилля протягом цього року ми зосередили на відновленні наявної військової техніки, її модернізації, розробці і прийнятті на озброєння нових збройних систем. Переконаний, що нові бронетранспортери, радіолокаційні станції, керовані засоби ураження істотно підвищать боєздатність наших Збройних сил. Модернізовано багато зразків авіаційної техніки. Продовжується будівництво нового кораблю типу «Корвет», до якого залучено понад 30 вітчизняних підприємств.